Ну а сьогодні ми дізнаємося переможців у шести видах, а саме у гірських лижах, санному спорті, лижному двобожстві, швидкісному бігу на ковзанах та сноуборді. Також олімпійські медалі розіграють у фігурному катанні. Українці у фіналі довільної програми не представлені, однак за збірні Німеччини та Росії виступають колишні українки Олена Савченко та Тетяна Волосожар. Обидві претендентки на золоті медалі.